Вітаю вас на сімейному бюджеті. За наступні 10 хвилин ми поговоримо про уроки з кризи біржі FTX. А у нас буде три великих блоку: це важлива теорія, потім що сталося, і потім які висновки ви можете з цього зробити. Відео буде корисне тим, хто тримає гроші на криптобіржах або думає про це. Отже, теорія. Я хотів би вам пояснити два терміни. Один називається liquidity, другий solvency. Припустимо, у нас є банк чи криптобіржа, яка назбирала депозитів клієнтів на 100 мільярдів. Та? І liquidity crisis – це коли всі клієнти прийшли, хочуть швидко зняти свої гроші. В банка вони видані в кредити, там, в тому числі довгі кредити, там, іпотечні, наприклад. Він не може всі 100 мільярдів віддати. Але там чи в біржі, да, в нього є активів на 120 мільярдів, і тоді цей банк приходить там до інших банків або до Центробанку, і каже: дивіться, тут така паніка, всі хочуть зняти гроші. Дайте мені терміново кредит або купіть мене частку бізнесу. Ось в мене є на 120 мільярдів активів. Ми їх зараз заспокоїмо, потім частина з них повернеться, і все буде добре. І оце liquidity crisis, та? Тобто, коли активи є, але є через особливість бізнес-моделі паніка, що потрібно зараз швидко погасити всі пасиви. В світі ми багато бачили прикладів такого. Ну, наприклад, 2008 рік, та? Коли уряди багатьох країн рятували банки, деякі банки банкрутували, є банки, які є системними. Був інвестиційний банк, ви знаєте, Lehman Brothers банкрутував тоді, 2008-му, був ще один великий BA Stern, і його асимілював, приєднав JP Morgan. От якраз JP Morgan – це компанія, яка теж виступає іноді провайдером такої кризової ліквідності, коли там комусь треба там 100 мільярдів, 10 мільярдів. Це може бути Warren Buffett, який скаже: ну, я вам кредит не дам, а ви можу викупити там контрольну частку вашої компанії. Да? Тобто є в світі от такі кредитори, які, бачачи, що є хороші активи, да, це просто тимчасова криза, liquidity, вони рятують. В найгіршому випадку є також лендер, кредитор останньої інстанції, це уряд. Да, в тій же Америці, наприклад, уряд прийняв спеціальний закон, у 2008 році придбав акції Bank of America і Citibank, ще й потім їх продав з прибутком. Але він це зробив для чого? Тому що ці банки системні, і він їх хотів врятувати. Так само уряд Швейцарії там дуже легко, швидко на 6 мільярдів підтримав UBS, тому що UBS був теж на грані колапсу, а це там топ-топ, найнадійніший швейцарський банк. І це, до речі, тому я думаю, що зараз вкладникам Альфа-банка в Україні немає про що так сильно переживати, тому що банк є системним, його або націоналізують, або комусь іншому продадуть. Та? Але Національний банк України, ймовірно, не дасть йому просто збанкрутувати, щоб всі кошти вкладників системного банку просто згоріли. Тому це в класичному світі, в криптосвіті немає ось таких кредиторів останньої станції і так далі. Ну, з історії FTX-ом є там Binance, на який була надія, але про це далі. Ми з вами поговорили про liquidity crisis. Тепер solvency crisis. Solvency – це коли та сама компанія, там умовна криптобіржа, 100 мільярдів депозитів назбирала. Зараз всі ці вкладники хочуть панічно гроші зняти, але в них активів на 80 мільярдів тільки. Ну, уявіть собі, там, не знаю, умовна компанія, назвемо її USDT, назбирала цих коштів, потім половину вклала в надійні облігації, а потім ще там мільярдів 20 в якісь трешові облігації, які згоріли і не платять. Та? Якісь там, або, наприклад, в історії з FTX, там у нього була власника компанія трейдингова Alameda, яка дуже там ризиково трейдила, мала великі прибутки, але це там великі прибутки часто за рахунок маржі, якщо маржин коли, може згоріти все. Alameda зараз вже закрита. Чи згоріли там кошти вкладників FTX в тій Аламеді? Ну, достеменно невідомо, розслідування потім покажуть. Або просто можуть кошти неефективно витрачатись. Ну, наприклад, той же FTX, він там купив велике спонсорство баскетбольної арени в Майамі, там контракти з Мерседесом підписував і так далі. Знову-таки, чи це був просто маркетинговий бюджет,
там є діра в капіталі, і там цих активів там умовно на 80, коли коштів вкладників 100, ми поки що не знаємо, криптосвіт не регульований, там немає поняття публічна фінансова звітність і так далі. Але якщо це solvency crisis, то кредитори рятувати не будуть, той же Binance там викуповувати не буде, і це закінчується банкрутством. Я думаю, що насправді більше виглядає в історії з FTX, що це solvency crisis був. Ну, ми потім дізнаємося. Значить, яка хронологія подій? На вихідних Binance заявляє, що вони продадуть токени FTX, там токени обвалюються. В понеділок Сем, засновник FTX, твітить: FTX is fine, assets are fine, типу все нормально, все добре, активи є. І вівторок він же твітить, що ми досягнули попередню угоду з Binance, значить є там letter of intent, і Binance нас якби буде викуповувати. Letter of intent в світі поглинань – це більше як лист про наміри. Якщо то, то ми вас купимо по такій-то ціні, на таких-то умовах. І буквально за день-два є офіційний заява CEO Binance, що сорі, ми не можемо їх врятувати після того, як ми там подивились ближче на деталі. Хочу подякувати нашим підписникам на Патреоні. Близько 50 людей вже підтримує сімейний бюджет. Ми проводимо там регулярні зустрічі, є там різні фішки, бонуси для наших підписників. І персонально дякую йде Івану Хряпіну та Павлу Бойку. На останній зустрічі вони дали свої інвестиційні портфелі. Ми влаштували розбір таких життєвих кейсів, обговорили їх, що можна покращити. Ця практика всім сподобалась, ми будемо її продовжувати. І нагадаю, що кожен, хто нас підтримує на Патреоні, допомагає сімейному бюджету бути незалежними, думати в першу чергу про інтереси глядачів і потім про інтереси рекламодавців. Лінк в описі до цього відео, підписуйтесь на нас на Патреоні. Ось така історія. До речі, це такий трошки експериментальний формат на каналі. Я записую це вдома, купив хороший новий мікрофон, тому поставте, будь ласка, лайк, якщо вам це корисно. Ми з вами розібрались трохи теорії solvency liquidity, ми з вами трохи зрозуміли, що сталося, і зараз поговоримо про висновки з цієї історії. Перший висновок дуже-дуже очевидний. Багато тих з вас, хто вже в криптосвіті його знають, not your keys, not your money, не ваші ключі, не ваші гроші. Тобто, якщо ви використовуєте для транзакцій біржі, то це окей, це там одні гроші якісь. Якщо ви використовуєте для інвестицій, це там якісь значні капітали, то їх безпечніше зберігати на холодних гаманцях, тоді ви не залежите від ризику біржі, якщо ми говоримо про класичні децентралізовані. Та там біткоін чи ефір. Це перший висновок. І зараз те, що відбувається, до речі, це біжать всіх криптобірж користувачі, тобто порядка там 44 тисяч тільки одних біткоїнів, це десь 700 мільйонів доларів, виведено на холодні гаманці ось за день. Цього року вже був один такий теж панічний день, це коли збанкрутував криптолендер Celsius, і там теж ще більшу суму вивели за один день на холодні гаманці. Та, тобто люди, в принципі, вчаться і реагують панічно. Це перший висновок. Другий висновок, ну, очевидно, що в криптосвіті немає регуляторів, там дуже жорсткі такі еволюційні процеси йдуть виживання. Але відбувається щось трохи дивне, тому що цей децентралізований світ фінансів централізується. Да, ми говоримо, що там Binance номер один по обсягах, FTX була номер три. І якщо зараз FTX не стане, то Binance стане ще більшим, ще впливовішим. Подивимося, до чого це призведе, ну, але таке цікаве спостереження. Третій висновок, що б там не говорили криптони, але вплив криптовалютного ринку на фондовий ринок, він мізерний. Тобто оця пожежа, яка зараз на криптовалютному ринку, вона абсолютно не перекинулась на фондовий ринок. Там старі добрі речі, такі як інфляція, ставка ФРС, мають набагато більше значення. Ось вчора був рекордний рост ринку за два роки, тому що дані по інфляції краще очікувань. І, в принципі, ну, не забувайте, що
капіталізація всього крипторинку, всіх криптовалют зараз менша, ніж капіталізація однієї тільки компанії Apple. Це третій висновок. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, тому що YouTube більше цінує і просуває ці відео, коли в них більше лайків, а для нас це теж якась, знаєте, аналітика, що наша робота для вас є корисною. Якщо хоч щось в цьому відео вам було корисне, підписуйтесь на наш канал, він не про крипту, а про розумні інвестиції, про інвестиції здорової людини. І ось ця історія не новинна, а повчальна, як на мене. Ну і закінчу словами Сема, засновника FTX, and so we are where we are. Маємо те, що маємо. It sucks, and that's on me. I'm sorry. Та йому шкода, але ми дізнаємося ще, мабуть, більше про цю історію далі. Дякую вам за вашу увагу. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.